Наступне скорочення STX. Не питайте мене, як це скорочення може означати Almen Student Exam, але саме це воно означає звичайний студентський іспит. Тобто це трьохрічна гімназична освіта без спеціалізації. Ми з вами говорили про економічний напрямок, про технічний напрямок, це те ж саме, але без спеціалізації. Пропонується така освіта так само і у гімназіях та закладах гімназичних освіт і потрібна випускникам фолькесхолі для отримання гімназичної освіти. Знову таки нагадую, сюди, як і HOTX, і HOHOX, є вступні вимоги, але ніхто не забороняє вступати туди людині будь-якого віку. Але все ж таки я рекомендую ці напрямки для дітей, які закінчили 9 чи 10 клас, або принаймні тим, кому ще не виповнилося 25 років. Якщо вам вже 25 плюс, то для вас більше підійде HOF у VUC, де можна взяти потім оцей третій рік додатковий, який ви самі складете відповідно до тих вимог, які вам потрібно виконати для подальшого навчання.